Матері двох українських політв'язнів з Криму, режисера Олега Сенцова та активіста Олександра Кольченка, звернулися до президента Петра Порошенка. Жінки вперше зустрілися за 4 роки, які Росія тримає за ґратами їхніх синів. Разом матері Сенцова та Кольченка закликали українського президента зробити усе можливе, аби врятувати їхніх дітей. До Путіна жінки звертатися відмовилися, заявивши, що їхні сини цього б ніколи не схвалили. Уважаемый господин президент, обращаюсь к вам. Сделайте все возможное, все от вас зависящее, чтобы освободить наших сыновей. Сделайте все, чтобы наши сыновья не разочаровались ни в президенте, ни в своем государстве. Очень вас просим, помогите, потому что сын мой уже пошел на крайнюю меру, пошел на голодовку. Хотя он говорил, что это делать никогда нельзя. Вся надежда на то, что вы не бросите их. Олега Сенцова та Олександра Кольченка російські окупанти затримали за 2 місяці після анексії Криму, звинувативши їх нібито у тероризмі. Так звана російська Феміда відправила кримчан до колонії суворого режиму. Сенцова на 20 років, Кольченка на 10. Обидва українські політичні в'язні оголосили голодування. Олег Сенцов не їсть і не п'є вже 21 день, вимагаючи звільнити всіх бранців Кремля. Олександр Кольченко почав голодувати минулого тижня. Його вимога – негайно звільнити і врятувати Олега Сенцова.